Розтрата чужого майна в особливо великих розмірах. У цьому звинувачують службовців Державного патологоанатомічного центру. Впродовж 2013-2014 років тамтешні працівники безоплатно та без укладання обов'язкових господарських договорів провели більше як 2000 гістологічних досліджень для приватних клінік міста Хмельницького. Там робляться досить дороговартісні дослідження, особливі дослідження. На особливе обладнання, дороговартісні мікроскопи. Приватні клініки такого обладнання не мають. Тому до них звертаються люди до цих приватних медичних закладів. Звичайно, платять немалі кошти. І ці дослідження направляються в Державний патологоанатомічний центр, робляться за державний рахунок. Гістологічні дослідження проводилися за допомогою реактивів та препаратів, придбаних за рахунок обласної казни. В результаті медики розкрали бюджетні гроші на суму близько 380 тисяч гривень. На даний час прокуратурою області розпочато кримінальне провадження за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Вказана стаття передбачає покарання від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. Про точну кількість фігурантів справи говорити поки ще зарано. Наразі досудове розслідування доручене управлінню внутрішніх справ у Хмельницькій області.